Україна виконувала і виконує свою частину мінських угод. Проте, сьогодні вранці було проінформовано про те, що Росія знову відновила обстріли українських позицій. Ми наполягаємо на виконанні Російською Федерацією саме всіх положень мінської угоди. В першу чергу, мова повинна йти про повну зупинку вогню, відведенню військ. І відновленню контролю над цими територіями, які є українськими територіями українською владою. Ми переконані в тому, що Європейський Союз продемонструє єдність і що санкції будуть продовжені, і що питання санкцій безпосередньо пов'язане з повним виконанням Російської Федерації мінської угоди. Ми вкотре цінуємо і поважаємо позицію наших європейських партнерів щодо невизнання анексії Криму. І щодо позиції Європейського союзу по відношенню до незаконної анексії Криму.